матеріалі. Є ще дві дуже цікаві роботи. Це нашого колеги Романа Кіш, який написав його за рік класичних досліджень. І дуже цікава замітка нашої колеги з Одеси про знахідку гербарних матеріалів в Одеському національному музеї. Певної проблеми,
І, можливо, один із таких актуальних для нас – це є відсутність або матеріального забезпечення на таких дослідженнях, особливо це актуально зараз, коли дуже багато навіть вчених самі проводять такі дотації на отримання певних результатів. Напевно, для молодих ботаніків, які присутні сьогодні в цій залі, буде дуже таким дивним, але математик Василь Цингер є автором дуже відомого списку флори Тульської губернії. А знизу під його портретом є одна із математичних формул, якою він весь час займався. Бізнесмен за освітою, Сирищиков, також закінчивши комерційний вуз, віддав себе справі дослідження флори Московської області. Ще більше, напевно, буде здивування, що дуже оригінальний ботанікогеограф Дмитро Літвінов, який висунув гіпотезу так званих знижених Альп або гіпотезу про походження реліктове походження соснових лісів в Східній Європі на вапняках, оригінальні ідеї якого зараз є майже загально прийняті. І автор численних описів нових таксонів взагалі був залізничником, закінчив інститут, працював вчителем і інспектором в технічній школі в Калузі. А потім зацікавився ботанікою і став одним із світових імен цій галузі знань. Напевно, більшість ботаніків знають про Антона Анджейовського. Це фактично піонер досліджень на Поділлі і в Причорномор'ї, в Центральній Україні. Але він не мав спеціальної освіти, закінчив дуже короткий приватний курс художнього рисунку у Вільнюсському університеті. Потім закінчив Кременецький ліцей, познайомився з професором Бесером і все життя працював як ботанік, автор дуже цікавих наукових праць першої геологічної карти Поділля, флористичні роботи, якого зараз практично жодна публікація, яка починається, фактично цитує як першим Анджейовського. І дуже цікаве життя цього ботаніка, про якого Декандоль сказав, що це найкращий дослідник хрестосвітів. Так само Гуго Запалович, юрист, мандрівник, дослідник флори Карпат, автор відомої флори Галіції, який описав величезну кількість таксонів з території України, гербальний матеріал якого зберігається у Кракові. Вже згадуваний сьогодні Антоній Маргітай, вчитель математики і фізики, автор першої флори Закарпаття на першої частини флори Закарпаття на яка опублікована була кирилицею, теж зібрав біля 40 тисяч гербальних матеріалів. І як він писав, що я любив ботаніку, а на хліб заробляв математику. На Закарпатті був дуже популярний такий напрямок, дендрологічні парки, і вчитель грецької мови доктор Іштван Лаудон, який створив надзвичайно унікальний дендрологічний парк
який зберігся в центрі міста Ужгорода із цікавими екзотами, криптомерією, гіндробілома. І він є автором, і фактично одним із перших, хто зібрав вид адвентивної рослини Ельшольція патрія. Оскільки наша доповідь разом із колегою Андрієм Єною, то ми не могли не згадати про кримського ботаніка-аматора, який французьким емігрантом, лейтенант Карл Комфер, якого, напевно, так само, як і багатьох того часу, немає жодної фотографії, але його прізвище залишилося в назві, описаної офіційним стегеном орхідеї, названо на честь першого відкривача Компера. Карл Вольде, якщо хтось працював із матеріалами Нікітського ботанічного саду, то дуже величезний відсоток зібратий фармацевтом із Санкт-Петербурга, який вийшов у відставку і опублікував дуже багато наукових праць, але ще більше залишив по собі гербарних матеріалів. До речі, на підставі яких українськими і російськими ботаніками були описані на честь Карл Вольде, описані нові для науки таксони. Іван Ваньков – це був бухгалтер у місті Ялта, який надзвичайно в ранньому віці помер, але зібрав надзвичайно величезну кількість гербарних матеріалів, і так само на його честь було названо кілька нових таксонів. Якщо на початкових етапах дослідження ці роботи чи роботи аматорів були дещо розрізнені, то вже в середині 19 століття починається певне групування, певні контакти, об'єднання в різноманітні наукові товариства, наукові комісії. І я сьогодні назву тільки дві серед величезної кількості. Це добре відома комісія фізіографічна, організатором якої був Франц Гербіг, автор твору «Буковина», але, на жаль, до останнього часу, до публікації роботи Кюрлера Петра із Кракова, це ім'я практично не згадується як один із організаторів, а він фактично підготував і завдання, зробив статут цієї комісії. І дуже-дуже велику кількість гербарних матеріалів він зібрав. Він був військовим лікарем і теж можна його в літературі відносити до аматорів. Але в такому конкретному випадку першими співпрацівниками цієї комісії дуже була велика кількість із Галичини, аматорів, які тут написані, це і лікарі, це і священники, інспектори шкіл, гімназій, граф з-під Києва теж був в цій комісії, граф Монтерзур. Але цікаво, що в матеріалах цієї комісії дуже детально на підставі гербарних матеріалів, зібраних аматорами, були описані фактично і подані перші відомості про рослинний покрив певних невеликих територій, чи міст, чи регіонів. Священник міста Зіцер описав рослини із Трия, директор фабрики Ленц описав із околиць Ніви, фабрикант Кловер описав із околиць Бродів надзвичайно велику кількість публікацій. Перша якраз присвячена флорі міста, всі інші великі кількості досліджень по фенологічним спостереженням. Але найбільший внесок їх у збір гербарію, у колекціонування гербарію. І про
Перший, це можна, ці, вони більш-менш відомі, це Софрон Вітвіцький і Ян Яхно. Але останнє є надзвичайно цікавою. Етикетка, яка зафіксувала рукою відомого професора ботаніка Броніслава Глоцького, те, що він зібрав цей вид, вірніше, він записав. Але в кінці, якщо ви звернетеся, то тут написано польською мовою «Зібрала моя сестра Селіна». Теж, до речі, цікавий такий факт. Товариство наукове товариство у Києві, товариство дослідників природи, зібрало також величезну кількість гербаріїв, які стали основою для узагальнення обозрення флори сосудистих рослин Роговича. І серед них є дуже велика кількість аматорів, в тому числі отак письменник Микола Гоголь теж зібрав один із зразків у цій колекції. В кінці, в першій половині 20-го століття був дуже великий рух науковців, які ставили за завдання популяризацію, спеціальні дослідження регіонального рівня і популяризацію знань. І одним із таких активних, одна з таких активних організацій працювала в Миколаєві. Серед них був серед організаторів цієї товариства аматорів природи був студент на той час Олександр Янатов, який, на жаль, в 30-х роках трагічно загинув у ГУЛАГі. Часи, більшовицькі часи, на жаль, цей дуже такий специфічний, оригінальний напрямок був зведений фактично до станції юних натуралістів, до сільськогосподарських, яких позашкільних різноманітних освітніх закладів, які до певної міри вони справді випускали велику кількість інформації популяризаційної. У них був свій значок, видавали журнал «Природа», але напрямок уже, на жаль, такий не розвивався. Зараз часи змінилися, і зв'язку з розвитком інтернету можна дуже швидко закинути певну фотографію, яку ви рослини не знаєте, закинути в інтернеті через кілька хвилин. Дуже багато бажаючих вам повідомлять не тільки назву цієї рослини, але і все, що про неї можна знати. І це дуже допомагає. В останній частині свого виступу хотів би сказати, що завдяки старанням нашого колеги, якого ми всі дуже добре знаємо, професор Андрій Васильович Єна з Криму, він надзвичайно активно включає в свої дослідження аматорів. Два молодих людей разом тут із мікологом Ісіковим, але двоє людей, вони справді справляють таке приємне враження, тому що це, не скажете, що це є капітан, морський капітан, який вийшов від статку і почав робити надзвичайно цікаві збори наукові, публікації. І саме завдяки їхнім старанням, це Сергій Смілят і Павло Євсієнко, дуже допомогли у отриманні цікавих фотографій кримських ендемічних видів для Червоної книги України. Ну і на завершення вважаю, що ті всі професіональні ботаніки, які працюють науковики в освітніх закладах, то як би вони не були зайняті, але, напевно, одна із дуже важливих задач – це є будь-яка підтримка людей, які прагнуть чимось допомогти самим ботанікам,
тісно співпрацювати з них у вивченні рослинного походу України. Дякую за увагу. Слово Ірині Олександрівні.